це луки. Вони луки часто захоплювали в бою, самі не виготовляли. Вони взагалі дуже поважали трофейну зброю, яку забирали у ворога на полі бою, а не ту, яку можна було купити у майстра за гроші. Це татарський лук. Татари, як і козаки, були вершниками. І тому використовували такі короткі луки. Коли сидиш на коні, тут грива коня, тут круп. Таким луком дуже зручно було повертатися в будь-якому напрямку і робити постріл. При цьому кінь не заважав стріляти. А зараз ми покажемо козаків-пластунів. Пластуни – це була козацька розвідка. Пластуни могли непомітно підійти до ворожого стану, зняти охорону. Вони використовували ось такі плащі, в яких дуже зручно було ховатися. Також пластуни використовували тільки лук. Перевага лука над вогнепальною зброєю в тому, що він стріляє безшумно. І поки ворог зрозуміє, звідки напад, можна було вже непомітно зникнути. Зараз ми покажемо ще перевагу лука на відстані. Якщо вороже військо йшло в напад, першими зустрічають ворогів лучники. І поки вони підійдуть ближче, вже до третини війська можна було вбити тільки стрілами. Зараз усі разом, готуй! Покажуть ще майстерність. Вони будуть стріляти на ходу з коня. Одразу скажу, що це робити дуже складно. Треба спочатку навчитися їздити на коні, а потім навчитися стріляти. Також, коли скачеш на коні галопом, дуже сильно розхитуєш. І тому спокійно прицілитись і зробити постріл важко. А саме складна вправа буде, це коли вони будуть їхати в зворотньому напрямку і стріляти назад. Готові? Поїхали! Подивися, подивися.
Попереду себе, так и позаду. И постоянно отримуючи ворога на відстані, не підпускаючи до себе. Дуже гарна зброя була. За допомогою цього рівня у козака була можливість врятувати собі життя. Якщо в нього з тієї сторони стріляли стрілами, пулями або кололи списами, він швидко міг сховатися за конем. Зараз він захищений тілом коня, і вразити його з тієї сторони вже неможливо. Можливо тільки коня влучити, але життя козака, звичайно, цінувалося більше. Зараз ми покажемо це, як воно виглядало в бою. Він буде на швидкості ховатися за конем, а козаки наші, чуєш, Поліс? А, кажи! Перевірте келиха, чи навчився ховатися? Еге! Побачимо, що ховається, ухилиться та від культа стріл, а? Але, якщо натовп ворогів обступає козаків з доблями, уявіть, що буде з їхніми ворожими макитрами. Вони ховалися разом з конем у високій траві. Могли зробити засідку і потім несподівано вискочити знову на використовувати вогнепальну зброю. Ось такими довгими списами козаки оборонялися, якщо атакувала ворожа кіннота. На кінцівці кожного списа знизу є ось такий гістряк. Він зроблений для того, щоб зручно було встромляти спис у землю, вишикуватись у ряди і направляти списи в сторону ворога. Готують козаки. Списи! До бою! Зараз ви бачите тільки декілька козаків. Якщо в ряд поставити сотню, по другий ряд ще сотню, пройти таку загорожу неможливо. Перші ряди, які йдуть у напад, одразу лягають.
А зараз зверніть увагу на нашого каплика. Він використовує бойову косу. Якщо ворог встигав зупинити коня перед списами, виходили косарі і намагалися підрізати коню передні ноги, сухожилля. Після чого кінь падав, вершник падав. А використовуючи ось цей гак, можна було ще захопити ворога за будь-яку частину тіла і стягнути з коня. Одного разу обов'язково. Давай наш гаплик. Дуже складно. Зараз вони стоять на місці. Якщо будуть рухатись як у бою, то це зробити ще буде важче. Щоб вразити такого ворога, треба було скоротити відстань. Підійти до нього ближче і нанести вирішальний удар. Зараз вони покажуть, як це виглядало в бою. Ну давай. Добре! Вийшли, треба бити. Ми підходимо! Ha ha ha.